Виборчі комісії завершили підрахунки бюлетенів і оприлюднили остаточні цифри результатів місцевих виборів 2020. Так, беззаперечну перемогу у першому ж турі отримав чинний мер Харкова. Геннадій Кернес набрав більше 60% голосів. Окрім того, більшість мешканців Харківщини на виборах до міської та обласної ради підтримала і політичну силу блок Кернеса «Успішний Харків». Очень достойный результат. Мы благодарны абсолютно всем харьковчанам, мы благодарны абсолютно всем жителям Харьковской области, которые, во-первых, пришли на избирательные участки, чтобы отдать свой голос, не побоялись того, что в последнее время во многих средствах массовой информации нагнеталась ситуация о том, что не ходите на избирательные участки, вы можете заболеть коронавирусом и так далее. Это во-первых. Второе, конечно, я благодарен всем абсолютно жителям Харьковской области, города Харькова, которые отдали свой голос за нашу политическую силу, блок Кернеса «Успешный Харьков», и, конечно, за нашего вновь избранного мэра Геннадия Адольфовича Кернеса. На виборах до міської ради блок Кернеса «Успішний Харків» набрав майже 38%, до обласної ради – 34,54%. Відповідно, під куполом міської ради представники політичної сили блок Кернеса «Успішний Харків» отримають 34 мандати із 84, а у стінах обласної ради будуть представлені 46 депутатів від блоку із 120. Представники блоку Кернеса «Успішний Харків» налаштовані і далі займатися розвитком Харкова та Харківщини. Якщо представники інших фракцій розділятимуть плани команди блоку Кернеса «Успішний Харків» працювати для людей, зазначив перший віцемер Ігор Терехов, у їх партії готові до співпраці. Ми будемо проводити консультації з усіма абсолютно партіями, в тому числі і з ОПЗЖ, і блоком «Світлічний разом». Якщо ми знайдемо конструктив с ними, значит, будем работать. На умовах конструктивного, динамичного развития города Харькова и Харьковской области. Я вам хочу сказать, что у нас есть четкая стратегия и понимание, что мы будем делать, как в городе Харькове, так и в Харьковской области. Если мы полностью, наш вектор движения совпадает с этими политическими силами, мы готовы. Згідно регламенту, зазначив перший віцемер Ігор Терехов, до 20 грудня має вже відбутися сесія Харківської міської ради. Леся Кобилюк та Сергій Перець, Харківські Звістя.